Всім привіт! З вами залюблений в історії. В історії зачули ім'я Бандери, ОУН, УПА, Шухевич, так і так далі. Проте ви хоча б задумалися раз, як ці люди, які були націоналістами, які дуже сильно любили Україну, які боролися за Україну, які віддавали своє життя за Україну, як взагалі вони ставилися до росіян? Навіть наразі після початку російсько-української війни все одно в людей постає питання між людьми, українцями, власне, йде дискусія, чи любити росіян, чи ненавидіти їх, чи треба ставитися добре до хороших русських, чи треба їх теж не вважати, чи всі росіяни погані, чи є росіяни добрі. Все одно є дискусія. І погодьтесь, є багато людей, які дійсно вірять до сих пір, що є хороші русські. Сьогодні ж, прочитавши немало програмних документів ОУН-УПА та спогади деяких членів ОУН-УПА, я хотів би вам розповісти про те, як же ОУН ставилися до росіян. Думаю, доречніше почати з думок Степана Бандери. Загалом, якщо ви приблизно хоча б трішки розбираєтесь в історії, ви викупаєте, що Степан Бандера, він досить негативно ставився до Росії, так і до російського народу. Степан Бандера заявляв, що російський імперіалізм – це те ж саме, що більшовицький комунізм, тобто між ними немає взагалі ніякої різниці. Що більшовицький комунізм пропагує всесвітню революцію і щоб всюди по всьому світу був соціалізм. Так само російський імперіалізм пропагує те, щоб Росія якомога більше захоплювала території, щоб росіяни якомога більше робили з інших народів поневолені народи. Тобто російський імперіалізм полягає в тому, щоб Росія, вона була велика держава і складалася з багатьох поневолених народів, яких росіяни вважають своїми народами. Ну, наприклад, як у випадку з українцями, так, що росіяни, вони вважають, що українці це або малороси, або взагалі вони, в принципі, один народ з росіянами. І що українці мають бути частиною великої Росії. Оце, власне, приклад російського імперіалізму. Так от Бандера вважав, що і більшовизм, і російський імперіалізм – це одне і те ж саме. Тобто між ними він ставив знак дорівнює. У своїй праці 1950 року, яка називається «Українська національна революція, а не тільки протирежимний резистанс», Бандера написав, що метою боротьби, в принципі, всіх українців є перше повалення російського імперіалізму, російського шовінізму, російського більшовизму, тобто повалення всіх цих імперських замашок росіян. Друге – це кардинальний 100% розрив, в принципі, у всіх сферах між Україною та Москвою. Чого наразі ми всі добиваємося, власне. Та, зрозуміло, повалення СРСР як тюрми народів. З приводу ж російського народу, то Бандера в цій статті написав, що оцей імперіалізм, проти якого, власне, бореться ОУН, тече в росіян в крові. Тому, відповідно, Бандера змушений, як і ОУН, в принципі, боротися проти росіян. Бо росіяни є носіями цього російського імперіалізму. Також він пише, що російський народ, у зв'язку з тим, що він є носіями цього імперіалізму, він буде всіляко намагатися поневолити Україну, зробити з неї колонію Росії. І, відповідно, мета боротьби – це боротьба з російським народом, в принципі. Тепер хотів би перейти більше до саме програмних документів ОУН-УПА. У постановах Другого Великого Збору ОУН 39-го року, коли ще, до речі, головним був Андрій Мельник, назначено, що ОУН бореться проти Росії, проти Румунії, проти Польщі, тобто проти всіх держав, які поневолюють Україну. Про російський народ там нічого не сказано. В програмних постановах Третього Збору ОУН 43-го року, який є демократичнішим, ніж попередні збори ОУН, назначено, що просто ОУН-УПА бореться проти всіх імперій, проти імперіалістів, проти російсько-більшовицького комунізму. Тобто більшовизм асоціюється як російське явище, проте про народ, знову ж таки, нічого тут не сказано. В 43-му році якраз таки з'являється оце поняття «воля всім народів», «воля всім націям», і якраз таки постає оце поняття, що всі народи Радянського Союзу мають повстати проти, власне, цієї імперії. Після 43-го року УПА звертається до багатьох народів, які були поневолені більшовизмом. Наприклад, УПА зверталася до донських козаків. Там зазначалося таке: «Браття козаки, український народ призиває вас боротися проти второго большевицького нашествия за независимий Дон». Це 43-й рік. Тобто УПА визнавала донських козаків як окремим народом. Тобто УПА закликала донських козаків боротися за незалежний Дон. Також УПА закликало інші народи боротися проти Росії в подібному ж дусі. У 44-му році ж Українська повстанська армія звернулася до Червоної армії, тобто безпосередньо до Збройних сил Радянського Союзу. Там зазначалось таке: «Пусть живуть самостоятельні государства всіх народів, да здравствует мир і дружба народу». Тобто УПА вважало, що всі народи, оці поневолені Радянського Союзу, вони мають жити в дружбі згодом, коли вже Радянський Союз розпадеться. Тобто ми бачимо, що в основі своїй всі, в принципі, члени ОУН-УПА, вони були якраз таки проти російського імперіалізму, російського більшовизму. І, власне, ототожнювали більшовизм, явище більшовизму, з Росією. Проте якраз таки в програмних документах ОУН, в основному про російський саме народ, нічого не згадується. Проте в УПА були такі люди, які досить непогано ставилися до російського народу, який протистоїть більшовикам. Тобто до тих росіян, які не вважають більшовиків своїми союзниками, які борються проти більшовиків, та які є не імперіалістами. В даному контексті я буду апелювати до статей Петра Федуна або Петра Полтави та Осипа Дяківа або з позивним Горновий. Ось, наприклад, Петро Полтава у своїй статті «Хто такі бандерівці і за що вони борються?» писав, що з усіма народами світу, в тому числі і з російським народом, який побудував
будує свою національну державу на своїх етнографічних землях. Ми хочемо жити в дружбі і співпраці. Усі народи, в тому числі російський та польський, ми цінимо. Тобто уявіть, конкретно Петро Полтава, він досить лояльно ставився саме до російського народу. Це дуже важливо. Потім Петро Полтава писав, що росіяни, вони так само є експлуатовані більшовиками, тобто те, що більшовики так само, як і над українцями, знущаються і над росіянами. Також Петро Полтава хвалив росіян за те, що у 17-му році росіяни піднялися на повстання проти російського самодержавства за свою свободу. Але він пише, що більшовицькі узурпатори насильно вирвали з рук російського народу владу і, прикриваючись революційними фразами, встановили на території колишньої Росії нову різновидність самодержавства, побудували нову експлуататорську соціальну систему. Тобто Петро Полтава, він розмежовує поняття російський народ та більшовизм, на відміну від того ж самого Степана Бандери. Під кінець же статті Петро Полтава звертається до росіян. Росіяни, боріться за повалення большевицької диктатури, за знищення большевицької експлуататорської системи, за демократичну Росію, за справжню соціальну рівність і справедливість. Тобто Петро Полтава, або Петро Федун, він на повному серйозі думав, що Росія може бути демократична та справедлива. Ех, бачив би він 2022 рік. Думаю, в нього б думка змінилась би. Осип'яків або Горновий взагалі пише, що в принципі він не проти того, щоб Україна, яка згодом побудує свою власну державу, співпрацювала з росіянами. Він писав, що з таким російським народом, тобто російським народом, який там має свою національну державу, який відкидає всякі ідеї імперіалізму, ми, тобто ОУН-УПА, прагнемо до якнайтіснішої співпраці сьогодні і в майбутньому. Він пише, що російський народ – це наш безпосередній сусід, з ним у нас багато спільних інтересів, і співпраця наша може розвиватися дуже успішно, якщо буде вона будована не на імперіалістичних співвідношеннях, а на справжній дружбі і рівноправності. Проте ми з вами сьогодні знаємо, що в принципі, реально, російський імперіалізм – це в крові росіян, від нього вони ніяк не відмовляться і ніколи не відмовляться, бо це… Їхня генетика – це один із генів у них, це російський імперіалізм. Тому оці всілякі сподівання на те, що от росіяни коли відмовляться від цієї імперськості, що вони дійсно будуть визнавати всі інші народи, не тільки українські, а й там білоруські і так далі, що вони будуть визнавати ці всі народи окремими, напевно цього ніколи не буде. Проте, як ми бачимо, не всі члени ОУН так думали і так вважали. А просто послухайте оце, з цього я просто випав конкретно. Це Горновий характеризує політику ще Російської імперії, тобто до 17-го року. Політика царського уряду в жодній мірі не відображала волі російського народу. Політика царського уряду щодо України в жодній мірі не може вважатися політикою російського народу. Тобто ви уявіть, голів Російської імперії Горновий не ототожнює з російським народом. Тобто є російський народ, який думає отак, а є російська влада, яка думає інакше. Ну, як на мене, це просто бум-бух, типу, чел, ну ти серйозно? Російський народ завжди кайфує, в принципі, від оцього приєднання територій, від загарбання територій. Це в них, як я сказав, в крові. Також Горновий ще в 1950 році передбачив події 22-го року. Він пише, коли б так сталося, що російський народ в цілості дав себе захопити теперішньому шовіністичному курсові і цілковито підтримав теперішню більшовицьку шовіністично-імперіалістичну політику, то на цьому шляху його спіткає така доля, яка сьогодні зустріла німецький народ за його підтримку Гітлера. Це Горновий написав у 1950 році, тобто через 5 років після завершення Другої світової війни. І він дійсно був правий, реально, росіяни не відмовилися від імперіалістичності своєї. Тобто за оці 32 роки вже з кінця Радянського Союзу росіяни все ще є імперіалістами. І росіяни все ще ненавидять інші народи, сусідні так точно. І допоки вони від цього не відмовляться, вони будуть і будуть повторювати власні помилки. І я згоден з Горновим в тому, що він пише, що допоки росіян не відмовляться від цього імперіалізму, допоки в них в головах щось не зміниться, допоки вони не перестануть лізти до інших, вони завжди будуть жити погано. Тобто корінь оцієї бідності російської, що росіяни завжди живуть бідно, це їхній імперіалізм. Тому що всі свої сили, всі свої ресурси, які у них є, а в них колосальні ресурси. Росія б реально, якщо б вона б не загарбувала інші території, не захоплювала Україну, Білорусь і так далі, не воювала б ні з ким, то Росія реально могла б бути просто супердержавою, вона могла б бути просто краще, ніж США державою за економікою. Проте росіяни і Росія всі свої сили тикують на те, щоб захопити тих, зробити рабів з тих. І всі свої ресурси вони витрачають на зовнішню експансійну політику. І, відповідно, через це вони живуть погано.
Доки росіяни не знищать цю імперську політику, доти вони будуть жити погано. Це факт. Якщо це написав Горновий, це не мої думки, проте я з думками Горнового на 300% згоден. В цьому робимо висновок, що абсолютно всі члени ОУН, вони дійсно негативно ставилися до більшовизму та російського імперіалізму. Проте були деякі члени ОУН УПА, які симпатизували російському народові, які навіть вважали більшовизм та російський народ, в принципі, окремими явищами, і які вважали, що росіяни дійсно колись можуть бути демократичною нацією. Тобто це були такі собі люди, яких би ми наразі назвали шукачами хороших русських. Якщо тобі сподобалось це відео, то постав цьому відео лайк та напиши в коментарях, чи віриш ти в хороших русських. Якщо так, то чому? Прошу тебе також підписатися на всі мої соціальні мережі. Посилання на них у описі до цього відео. Підписуйся на TikTok, на Instagram, на цей канал на YouTube також, на Telegram-канал обов'язково підписуйся, бо там завжди я вкладаю найактуальнішу та найважливішу інформацію. Всі джерела, які я використовував у цьому відео, також ви можете знайти в описі до цього відео.